Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. Жителі віддаленого села Світле Лиманського району тепер зможуть безперешкодно і абсолютно безкоштовно дістатися до великих населених пунктів району. Напередодні тут був запущений новий автобусний маршрут «Світле-Олександрівка-Фонтанка». Детальніше дивіться в сюжеті наших кореспондентів. Контрольно-відділна частина роботи глави фракції «Опозиційна платформа за життя» Одеської обласної ради Віталія Саутьонкова. Політик зустрівся з жителями села Світле Лиманського району, де, як і обіцяв, за підтримки благодійного фонду «Сильніше разом» був запущений новий автобусний рейс маршрутом «Світле-Олександрівка-Фонтанка». Нарешті жителі віддаленого села зможуть безперешкодно і абсолютно безкоштовно дістатися до великих населених пунктів району, скористатися послугами центрів надання адміністративних послуг, амбулаторією, потрапити на курси, в кіно, до сільради, магазинів та до будинків культури, та й просто до моря. Ой, ви знаєте, хто як може добиратися к морю? Це така проблема. У нас проблема, звісно, з цими маршрутками. Вони йдуть зі Степного, це дачі наші кулендоровські. Вони їдуть забиті. І, виходить, ми виходимо, ми зупиняємо машини проходящі, щоб добратися якось к морю. Ну, зараз почнеться школа, от це от люди на роботу. З цим дуже тяжело. Ну, на морі ми їздили пересадками до Полустовського, там на трамвайчик, з трамвайчика до Лузановки. Ну, от таке от. Дуже тяжело, дуже проблематично було. Тетяна, жителька Олександрівки, працює листоношею. Кожного дня, щоб доставити кореспонденцію, жінці доводиться з пересадками добиратися до Світлого. Та ще й за свій рахунок. Такого автобуса ще не було. Мені 48 років, але я ні разу такого автобуса ще не бачила. Я працюю почтальйоном. И для меня вообще суперовский этот автобус, потому что в 11 часов я с Александровки могу приехать в Светлое. И в 3 часа уехать бесплатно, а не платить 36 рублей за дорогу, которую никто нам не оплачивает и никто нам ничего не возвращает. Автобус-то нужен, как бы, да. А то, что здесь его не было никогда, и не... ну, сейчас мы надеемся, что будет все нормально у нас. Как ну, бы, и будут, конечно, люди и будут передвигаться куда-то свободно. Да. Сельсовет в Фонтанку, и это, конечно... Новий автобусний маршрут буде працювати стільки, скільки в цьому буде необхідність. Крім того, для зручності буде скориговано розклад руху. Люди повинні вже звикати до нових границям, і вони повинні отримати ті блага, які є в одному поселку, не повинно бути границ між ними. Тому у нас є такий експериментальний проєкт, кілька разів в тиждень. И несколько раз в день люди, например, из Светлого или из Александровки могут попасть в Фонтанку, к сельскому совету Фонтанки, там, где будет центр села, объединенной территориальной громады, и получить там, приехать там в ЦНАП, получить там услуги ЦНАПа, и также получить возможность приехать к морю, приехать в Дом культуры, там, где родители смогут отдать своих детей в какие-то кружки. В рамках децентралізації село Світле приєднали до новоствореної Фонтанської громади. Найбільше людей хвилює, що в рамках нового закону про освіту інтереси мешканців маленького села не будуть враховані, а всі кошти бюджету будуть спрямовані на об'єкти і благоустрій більш великих населених пунктів. Депутат обласної ради Віталій Саутьонков запевнив, що зробить все можливе в рамках своєї компетенції, аби голос жителів Світлого було почуто. У вас же проблеми, ніхто нові проблеми не придумує в селі. У вас проблеми такі ж, як і во многих других селах. Про Світле в лапках сьогодення мешканців села Світле можна зробити висновок, глянувши на стан багатьох соціальних об'єктів. Це, наприклад, Світла бібліотека, яка однозначно потребує капітального ремонту. А ось тут, на пустирі, Світлий дитячий майданчик. Колись своїм коштом його облаштували батьки місцевих дітлахів. Однак з часом цей маленький острівець дитячої радості прийшов у занепад. Очень бы хотелось, конечно, чтобы у нас была площадка, потому что дети приходят, вы сами видели, какая у нас площадка. Стыдно привезти и увезти отсюда детей коллегами. А также спасибо за автобус и что наши дети могут поучаствовать в Фонтанском ДК и походить на всякие кружки. Девушки площадку детскую очень хотят и требуют ее поставить вчера.
поздно вчера. Да. Ну, вот, я могу ее привести в порядок, например. Могу с вами ее привести в порядок в какой-то из них. Добавить там надо. Добавить еще. Горь же есть. Если место есть, мы можем сделать. Я приеду, привезу какой-то инвентарь, привезу спортивное, добавим, вместе сделаем. Нет проблем. Людина конкретних дій. Так позиціонує себе Віталій Саутьонков. Будь-яке спілкування повинно мати результат, а для цього необхідна ініціатива з боку місцевих жителів, яку депутат зможе винести на розгляд сесії обласної ради. Такі дорогі роботи, як ремонт доріг, об'єктів соціально-культурного призначення, облаштування вуличного освітлення та благоустрій, вимагають значних витрат. Ініціатива людей не повинна залишатися голосом волаючого в пустелі, і завдання політика – домогтися виділення коштів на вирішення найбільш гострих потреб з бюджету області. Одеські правоохоронці роз'яснили ситуацію щодо конфлікту, який виник декілька днів тому в курортному селищі Затока. Нагадаю, тоді між військовослужбовцями Національної гвардії України та двома молодиками сталася бійка, в ході якої правоохоронці застосували спецзасоби. Як з'ясувалося, до силовиків надійшла інформація від перехожого про те, що у одного з робітників магазинчику був ніж, яким він погрожував людям. Крім того, ще один з робітників напав на правоохоронців та застосував сльозогінний газ. 27-річний правопорушник спричинив поліціянту тілесні ушкодження у вигляді забою та струсу головного мозку. Для того, щоб зупинити протиправні дії хлопця, гвардійці застосували до нього фізичну силу. Ну я тебе говорю, ты ищешь нож, он у меня есть, что дальше? Я? Молодой, на молодого человека. И у него он есть. Ну вот я хочу его проверить. Ну, а он тебе не хочет мне ничего давать. Ну тогда я его сейчас доставлю в райотдел. Ну попробуй. Попробуй, сейчас придет полиция, будем решать этот вопрос. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. 27-річному правопорушнику вже повідомлено про підозру у вчиненні насильства щодо працівника правоохоронного органу. Максимальне покарання, яке йому може загрожувати, позбавлення волі на строк до 5 років. Місце, яке віддали під будівництво на 13-й станції Великого фонтану, зараз потопає у фекаліях. Декілька днів тому активісти та жителі побачили, як на будівельному майданчику утворилися озера з нечистот. За думкою фахівців, причиною стало пошкодження підземних комунікацій та зріз схилу. Подробиці розповість наш журналіст Діана Альбітар. Нестерпний сморід по всій околиці та нечистоти, що стікають по схилу. Вже близько тижня ділянка поряд з майбутньою багатоповерхівкою перебуває у такому стані. За словами жителів Великого фонтану, під час проведення будівельних робіт були пошкоджені підземні комунікації, які знаходяться під громадським туалетом. До того ж, на цьому місці свого часу було знищено близько 200 дерев, через що ґрунтові води почали підніматися. Зараз всі нечистоти зливаються прямо в море. Саме через це водовідведення повинна протікати вже відфільтрована вода, яка йде прямо у море. Але зараз тут стоїть такий нестерпний сморід, що одразу можна зрозуміти – чистої води тут немає. На жаль, така проблема загрожує не тільки естетичному вигляду узбережжя, а й здоров'ю відпочиваючих. Після купання в такій воді екоактивіст Владислав Балінський зазначає, що люди можуть підхопити безліч вірусів – від стоматиту до кишкової інфекції. І не тільки. Він каже, це проблема санітарно-епідеміологічного характеру. Бактеріологічні інфекційні визбудітелі – це можуть бути і бактерії, і віруси, в тому числі патогенні. Генные бактерии могут быть, которые вызывают целый ряд заболеваний, и это могут быть заболевания слизистых оболочек, кожные заболевания, и инфекционные заболевания, целый ряд, это может быть золотистый стафилококк, может быть ротавирусная инфекция, все что угодно. Ігор вже багато років професійно займається водопідготовкою та зазначає, що одразу помітив, що тут щось не так, коли побачив, як вода виливається у море. Чоловік зазначає, скоріш за все, робочі пошкодили підземні комунікації. Але вирішити цю проблему тепер буде дуже складно.
Первое, что я обратил внимание, когда я прогуливался здесь по набережной, конечно, именно вот эти сточные воды. Но, к сожалению, люди не понимают вот всей этой проблематики и, по сути, вот просто принимают или даже не обращают на это внимания. Ну, конечно, плохо, но я надеюсь, что власти что-то с этим предпримут. Это экологическая катастрофа, люди будут заболевать, поэтому очень правильно нужно освещать этот вопрос и бороться с этими всеми неприятностями. Проблема забруднення води каналізаційними стоками актуальна не тільки на 13-й станції Великого фонтану, а й майже на всіх пляжах Одеси. Зараз фекалії продовжують зливатися в море, а представники місцевої влади і далі ігнорують цю проблему, що може призвести до екологічної катастрофи. Але і це не вся небезпека. Уявіть собі, що буде, коли будівництво закінчиться? Та всі нечистоти з цього будинку також будуть потрапляти в море, яке буде вже не тільки чорним, але й брудним та смердючим. Діана Альбітар, Денис Світличенко, інформаційна служба новин. Народила та залишила подрузі. Правоохоронці розшукують матір 7-місячного немовляти. Мешканка Кіровоградської області залишила сина в гуртожитку у своєї знайомої, а сама відбула в невідомому напрямку. Подруга, не дочекавшись матері дитини, віддала її своєму колишньому співмешканцю, а той – хрещеній матері. Зрештою, люди звернулися до поліції. Зараз правоохоронці вживають заходів для якнайшвидшого розшуку матері немовляти. Вже встановлено, що вона неодноразово притягувалася до відповідальності за зайняття проституцією. Працівниками ювенальної превенції Хмельницького відділення поліції разом з місцевою службою у справах дітей дитину було вилучено та передано до спеціалізованого дитячого будинку. На даний час вирішується питання про притягнення матері до адміністративної відповідальності, про позбавлення її батьківських прав та до поміщення дитини до спеціалізованого центру реабілітації. На вулиці Канатній невідомі силоміць заштовхали чоловіка в автомобіль та зникли. Про це повідомляють одеські ЗМІ. Однак, як з'ясувалося, про викрадення і не йшлося. Як повідомляє прес-служба Нацполіції в Одеській області, правоохоронцями було оголошено план перехоплення. Автомобіль було розшукано і зупинено. Виявилося, викрадачем в лапках була мати молодого чоловіка, яка таким чином хотіла відвести свого сина до клініки для лікування. Рекреаційний дайвінг-туризм стрімко набирає обертів по всьому світу. Не виняток і Одеський підводний історичний музей, який працює в акваторії пляжу Ланжерон. Підводна експозиція – чудова нагода для одеситів та гостей міста провести активний відпочинок. Щороку експозиція поповнюється новими експонатами, які часто знаходять звичайні ентузіасти підводного плавання. Побувала у незвичному музеї і наша знімальна група. Зібрати колекцію скульптур та ще й під водою – таку ідею Сергій Зятіков почав втілювати у життя ще в 2011 році. Досвідчений водолаз та в минулому співробітник ДСНС вирішив створити справжній підводний музей, потрапити до якого може кожен охочий та ще й абсолютно безкоштовно. Музей знаходиться в акваторії пляжу Ланжерон. Занурюють дайвери найрізноманітніші групи від новачків до бувалих дайверів. А сама експозиція з 30 підводних скульптур знаходиться на досяжній кожному 10-метровій глибині. Це навіть, можна сказати, лечебна глибина. І для новичків це найкраще місце. Причому там в цьому місці, під водою, там, де знаходиться музей, там кам'яна гряда. Тобто там дуже цікаво. Типу такі маленькі скали. Навіть без музею там походити доволі таки цікаво. Він внесений в культурну частину міста. Тобто в департаменті культури він внесений в історичну карту міста. В експозиції скульптури історичних діячів, військово-морські артефакти Великої Вітчизняної та Кримської війн, а також старовинні якорі, протидесантні їжаки та амфори. Є тут і політичні лідери різних країн і часів, та навіть скульптура під назвою «Гітлер, що розкаявся». Всі експонати зроблені одеськими скульпторами спеціально для музею. Та є тут навіть жартівливі експонати, наприклад, величезний унітаз та старий комп'ютер, за яким, кажуть, більше за все люблять фотографуватись туристи.
туристи. Та не дивлячись на наплив туристів, співробітники музею знаходять час і для благодійності. По визначеним дням проводяться екскурсії для людей з вадами слуху. Группы, которые нам приходят, да, они к нам приходят уже не первый раз. Это молодежное общество глухих. Они всегда приводят с собой переводчика, который старается донести всю информацию достаточно досконально. Не было такого, у кого не получилось бы погружение. Все прошли до музея, пофотографировались там и вернулись обратно с хорошими эмоциями. Тільки в Одеському товаристві глухих налічується близько 300 молодих людей, а по області ця цифра ще вища. Люди з обмеженими можливостями почувають себе під водою вільно та невимушено. Тож виявляється, що обмеженими є тільки наші уявлення про такий спорт, як дайвінг, а емоції від побаченого перевершують всі очікування. Да, мы под водой сначала дискомфорт чувствовали, потом уже через минуту уже там поняли жест, там окей, вверх, как дышать. Там под водой есть курсы, эти памятники. Все отлично было. Между тобой общались под водой. Все отлично. Первый раз. Хотите еще повторить? Конечно, обязательно. Восени робітники музею підіймають експонати з морського дна та очищають від мушли, що наросли за літній сезон. А навесні їх знову виставляють для відвідувачів. Така кропітка робота, на думку організаторів, виправдана. А кожен з туристів, який хоч раз побачив подібну експозицію, надовго залишається враженим. Адже флора та фауна Чорного моря є унікальною та нічим не поступається кращим іноземним курортам. Ольга Глечик, Денис Руть, інформаційна служба новин. Посольство України в Білорусі надіслало дві ноти з приводу затриманих на протестах українців і вимагає зустрічі з ними. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулєба. Тим часом президент Зеленський зустрівся з випускниками закладів загальної середньої освіти, які набрали найбільше балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Детальніше про ці новини дивіться у нашому відеоогляді. Посольство України в Білорусі надіслало дві ноти з приводу затриманих на протестах українців і вимагає зустрічі з ними. Як повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, Україна налаштована на конструктивний діалог з білоруською владою. Але ми будемо захищати права і інтереси українських громадян в Білорусі. За словами міністра, зараз відомо про трьох затриманих українських волонтерів. Кулеба повідомив, що влада Білорусі не надає інформацію про затриманих українців. І консул по черзі об'їжджає всі місця тимчасово утримання громадян, аби встановити місце перебування українців. У Міжнародний день молоді президент Володимир Зеленський зустрівся з випускниками закладів загальної середньої освіти, які набрали найбільше балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Президент звернув увагу на те, що серед учасників зустрічі – випускники шкіл з різних регіонів, що свідчить про якісну освіту у різних куточках країни. Володимир Зеленський зазначив, що успішність учнів залежить не тільки від їхньої працьовитості та наполегливості, а й від їхніх батьків та вчителів. Глава держави висловив сподівання, що до кінця його каденції ситуація з оплатою праці педагогічних працівників зміниться на краще. Новий фонтан у парку партизанської слави в Києві визнали найвищим пішохідним фонтаном в країні і внесли до Національного реєстру рекордів. Світловий пішохідний фонтан є одним з елементів входу до парку. 5 арок заввишки від 6 до майже 8 метрів створюють водоспад. Вечірньої пори фонтан підсвічується за допомогою LED-світильників, які відтворюють 16,5 мільйонів відтінків. Парк партизанської слави після капітального ремонту його центральної частини мер столиці відкрив 12 серпня. Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй з прав людини Мішель Бачелет засудила застосування сили білоруською владою щодо мирних демонстрантів. Комісар закликала до звільнення всіх незаконно затриманих та розслідування фактів зловживання владою у Білорусі. Тим часом на сході Шотландії зійшов з рейок експрес, який прямував з Абердіна в Глазго. В штаті Каліфорнія поширюється масштабна природна пожежа на території національного заповідника Анджелес. А в італійській Венеції намагаються перезавантажити туристичну галузь. Деталі цих новин дивіться в нашому відеодайджесті.
У Білорусі під час мітингів, що відбувалися по всій країні, затримали близько 700 людей. Загалом їхня кількість наближається до 7 тисяч. В прес-службі МВС заявили, що заворушення по країні дещо стихли, але рівень агресії щодо правоохоронців залишається високим. За офіційною інформацією, через незаконні дії громадян постраждали 108 омонівців, 28 були госпіталізовані. Тим часом Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй з прав людини Мішель Бачелет засудила застосування сили білоруською владою щодо мирних демонстрантів. За її словами, міліціонери застосували надмірну силу, стріляючи гумовими кулями. А також застосували водомети та кидали у протестувальників світлошумові гранати. Комісар закликала до звільнення всіх незаконно затриманих та розслідування фактів зловживання владою у Білорусі. В ряді країн Західної Європи відзначений новий сплеск заражень. В Іспанії для лікування пацієнтів з коронавірусом розгортається польовий госпіталь. Експерти кажуть, що найближчим часом ситуація може як покращитися, так і погіршитися. В Німеччині було зафіксовано найбільше добове зростання числа заражень коронавіруса за 3 місяці – понад 1200 випадків. Найбільш різкий добовий скачок зростання заражень з початку пандемії відзначений і в Греції – 260 випадків. А в Великобританії кількість смертей від COVID-19 скоротилася більше ніж на 5 тисяч, але це пов'язано зі зміною методики підрахунку. Масштабна природна пожежа триває на території національного заповідника Анджелес у штаті Каліфорнія. Вогонь швидко поширився на площі понад 4 тисячі гектарів. В боротьбі із загорянням беруть участь пожежні та співробітники лісової охорони. Організовано евакуацію жителів щонайменше 100 будинків. Як уточнили в службі лісового господарства США, причиною стрімкого поширення вогню стала висока температура повітря, низький рівень вологості і поривчастий вітер. Даних про потерпілих поки що не надходило. На сході Шотландії зійшов з рейок експрес, який прямував з Абердіна до Глазго. В поїзді перебувало 12 осіб, 3 пасажири постраждали. Машиніст, за попередніми даними, загинув. На місці аварії виникла пожежа, яку вдалося швидко загасити. За однією з версій, причиною трагедії міг стати сув або розмив полотна. Попередні кілька днів в цьому районі були грози з проливними дощами та сильним вітром. Венеція знову приймає гостей. Але незважаючи на те, що близько 70% готелів відновили роботу, більшість з них порожніють. Багато готелів класу люкс і зовсім не відкрилися. Іншим довелося знизити тарифи, аби залучити постояльців. Навіть на головній Венеціанській площі Святого Марка в 4-зірковому готелі можна з легкістю знайти номер за півціни. Місто має залишатися відкритим. Венеція не може зникнути зі списку популярних туристичних напрямків Європи, вважає Клаудіо Карпа, голова Асоціації готельєрів Венеції. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.